Сучасний стан медіапростору Закарпаття, основні тенденції та перспективи розвитку. Такій актуальній темі присвятили нараду семінар представників Національної ради України із питань телебачення і радіомовлення. Вперше за 2 роки пандемії робоча зустріч відбувається офлайн і вперше у Закарпатті. Ми будемо говорити про комунікації внутрішні наші для ефективної роботи, про комунікації зовнішні щодо роботи Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Друга складова – це зустріч з провайдерами і мовниками Закарпатського регіону. Ми знаємо проблематику, яка існує тут, зокрема те, що стосується покриття через специфіку місцевості. Проблеми, зрештою, у всіх регіонах однакові. Однак Закарпаття має особливості. По-перше, це прикордонна область. Виникають питання з мовленням нацменшин. Цій темі присвячена окрема дискусійна панель. Будуть презентації програм наших каналів, які мають у свої ліцензії прописані мовлення національних меншин. А крім того, так зійшлися зірки, що завтра буде перший фестиваль пісні власне національних меншин. Крім того, Закарпаття – гірський регіон. Через це покриття краю цифровим телебаченням до 40%. А це є мало. Тому є над чим працювати. Аби почути практичні поради із цього приводу, запросили до участі закарпатських провайдерів. Їх загалом 35. Багато стовпів, і де нерентабельно тягнути кабель, тому що за кожний стовп треба окремо платити по 6 гривень. Так, це така ціна, яку, наприклад, не може заплатити абонент, який там, ну, одна чи дві там хати на горі стоять, а 150 стовпів. Оце ви порахуєте ціну, ніхто ж не буде такий. Тому гірські місцевості переважно користуються супутниками, антенами супутниковими, а через супутник ми отримуємо ті канали, які не закодовані, в основному російські. Тобто це з державницької точки зору є справа, ну, недоопрацьована. Ми хочемо запропонувати зміни до закону про статус гірських сіл, де є прописано в законі зобов'язання держави доносити інформаційне забезпечення жителів гірських місцевостей. Питання обговорюється щодо надання дозволів на тимчасове мовлення, і це буде стосуватися не тільки зони проведення ВОЗ, але і прикордонів взагалі. Ну і провайдери теж, у них, скажімо так, є певні думки щодо покращення своєї роботи. Це стосується і адаптації телевізійних програм до українського законодавства, мається на увазі іноземні програми. Почуті проблеми регіонів будуть обговорюватися далі на нарадах у Нацраді, аби напрацювати шляхи їх вирішення. Повинна бути дуже чітка державницька позиція, і, власне, вона є. Цього року вона, ну, можна сказати, зрушилася з такої мертвої точки, і залучені до цього процесу і президент, який підписав відповідний наказ про створення державного мультиплексу, і Кабінет міністрів, який виділив фінансування, парламент, який дозволив державному підприємству КРРТ долучити ще додатково кредитні кошти. І, наскільки я розумію, стоїть така амбіційна мета до кінця року принаймні технічно забезпечити цей державний мультиплекс для того, щоб наступного року вже активно його запускати і залучати телеканал. І це однозначно буде вирішенням, це метровий діапазон, інший, ніж є цифрове телебачення. Нові ідеї, знання і конкретні пропозиції. Такі результати дводенної робочої комунікації очікуються на виході.